Запорізька область є лідером у впровадженні інклюзивної освіти в Україні. На цьому сьогодні наголосила Марина Порошенко під час візиту в регіон. Дружина президента побувала на обласному фестивалі дитячого хореографічного мистецтва «Запорізькі викрутаси» та взяла участь в акції «Greenworks». А на Хортиці разом зі студентами навчально-реабілітаційної академії Марина Порошенко висадила троянди на алеї миру та добра. Згодом тут створять реабілітаційний парк для людей з інвалідністю. Інклюзивна освіта – це тільки частина інклюзивного суспільства, коли ми маємо побудувати такі рівні можливості для всіх в українському суспільстві, коли люди відчують, що вони мають доступність і до освіти, і до охорони здоров'я, і до соціальних закладів, і також може проводити своє дозвілля в таких чудових парках.